На виставці «Агропром-2020» одна з найпомітніших – експозиція компанії «НФМ Агро». Фермерам і агрохолдингам пропонують сівалки, глибокорозпушувачі, борони та інше обладнання для обробки ґрунту виробництва компанії «Беднар». На даній виставці ми представили передпосівний агрегат «Беднар Свіфтер». Він актуален, так як впереді йдуть весенні польові роботи. Це ідеальна підготовка почви під посів. Он делает идеальное посевное ложе на заданную глубину, дает нам большую производительность, существенно экономит времени. В экспозиции обладнання, що максимально спрощує роботу людини. Наприклад, система паралельного керування із курсом казівником для виконання завдань точного землеробства. Данное оборудование позволяет нам максимально облегчить работу человека. Оборудование у нас есть в наличии на складах, оно работает во многих компаниях Украины и наші інженери можуть поставити його в будь-якій точці України. Компанія «НФМ Агро» має мережу складів запасних частин та сервісних майстерень у всій Україні, які задовольнять вимоги аграріїв і фермерів. «НФМ Агро», місто Дніпро, набережна Заводська, 9Б.